Всі у нас, так? Добре. Христос я рождає. Дякую, в першу чергу, що ви завітали до нас. Це наша перша прес-конференція сьогодні, в новому році. Я сьогодні хотів би декілька слів сказати про останній тиждень роботи нашої фракції у парламенті. За цей тиждень ми зареєстрували дві постанови. Перша постанова про утворення слідчої комісії, щоб розслідувати ті знущання, які сьогодні проводяться в Харківській колонії над нашим лідером Юлією Володимирівною Тимошенко, адже ви всі знали, чули, дивилися коментарі, що 6 на 7 число після отримання уколів від ГРВІ Юлії Володимирівні стало погано і вона втратила свідомість посередині камери. І ця жіночка, яка разом з нею сидить в камері, 20 хвилин намагалася достукатися, щоб Юлії Володимирівні надали допомогу, але, на превеликий жаль, 20 хвилин ніхто не приходив. Далі, прийшовши місцеві ці лікарі, привели Юлію Володимирівну. І 7 числа вже відвезли Юлію Володимирівну до Харківської клінічної лікарні, де зробили обстеження. Але дуже погано, що після обстеження, результатів обстеження зразу абсолютно не дали. І сьогодні ми бачимо, що якихось серйозних таких дій або дій по наданню серйозної медичної допомоги нашому лідеру ніхто не надає. Друга постанова, але, на превеликий жаль, парламентська більшість не підтримала прийняття цієї постанови, тому що не подала своїх кандидатів до цієї слідчої комісії. Другою постановою було, якою є теж співавтором, це для надання Юлії Володимирівні допомоги канадськими лікарами. Адже уряд заявив, що це можна зробити, і ми зареєстрували постанову для того, щоб Міністерство охорони здоров'я спільно з канадськими лікарями створило таку медичну комісію, обстежили. І друге, це пенітенціарній службі зробити все для того, щоб Юлія Володимирівна отримала цю медичну допомогу в спеціальних медичних закладах, де можна це робити. Але те ж саме парламентська більшість ні постанови про надання, про утворення слідчої комісії, ні про забезпечення надання невідкладної медичної допомоги Юлії Володимирівні Тимошенко із залученням іноземних фахівців, вони цього не підтримали. Хоча й на сьогоднішній день є якась інформація, що десь збираються надати можливість участі іноземних фахівців, які б оглянули Юлію Володимирівну Тимошенко. Я думаю, 22 січня в Києві на Майдані біля Софії опозиційні сили провели мітинг, де до Дня Злуки. Там була і наша делегація, там була підписана відповідна угода про спільні дії, там було чітко задекларовано, що єдиним опонентом в боротьбі є нині діючий режим Януковича і ті політичні сили, які його підтримують. Ми в цій угоді теж зазначається, що ми спільно разом будемо проводити боротьбу, спільно один одного, як кажуть, не обливати брудом. Далі на місцях формувати єдиний список по мажоритарних округах, прийшовши в парламент, утворити одну спільну парламентську позицію і далі вести боротьбу. І я думаю, що наступне питання для всіх, воно сьогодні на слуху, яке в Тернопільській області, це є ця аварія, ДТП, яка відбулася з 31 на 1. 31 ввечері
Я хочу сказати, що ми зразу оприлюднили цю інформацію спочатку на сайті «Інформаційний простір». Далі я озвучив цю інформацію. Ми цю інформацію перед тим, як озвучити, ми мали підтвердження. Підтвердження не просто десь на чутках базувалися, а базувалися на отриманні інформації від працівників, рядових працівників ДАІ, як Тернопільської, так і Хмельницької області, так і наші члени партії там на місці працювали. І ми заявили це, що 31 числа автомобіль голови Тернопільської ОДА Toyota Land Cruiser з номерами 4-5 зчинила цю ДТП, де загинула людина і двоє серйозно травмовані. В цій машині був голова Тернопільської ОДА Хоптян. Через два дні голова Тернопільської ОДА провів прес-конференцію, де практично на прес-конференції читав все з листочка, де він був, і якщо брати сьогоднішній день і це, що сказав голова ОДА Хоптян під час цієї прес-конференції, практично все є розбито, і вся ця інформація, написана на листочку, є брехливою. Перше, що стосується автомобіля, як Хоптян, так і міністр внутрішніх справ заявили, що цей автомобіль, один говорив, 26-го розірвали договір, другий сказав, 27-го договір розірвали, але я хочу сказати, що ми зробили, я офіційно зробив депутатське звернення на СБУ, щоб розслідували цю справу, але СБУ відмовилися, зразу на другий день дали відповідь про ознаки корупції, адже це є обласна адміністрація, і як мені було відомо, що цей автомобіль вони отримали від комерційної структури. На сесії обласної ради було підтверджено, що дійсно цей автомобіль був наданий одною із комерційних структур в вигляді позички. Але вчора я отримав відповідь від прокуратури області і хочу вам сказати, що зацитую з відповіді, що встановлено, що для користування зазначеним автомобілем між ОМВС України в Тернопільській області в особі начальника генерал-майора міліції Бортніка та Тернопільської облдержадміністрації в особі першого заступника голови Коломійчука Василя Степановича укладено договір від 21 липня 2010 року номер 213 за умовами укладеного договору позики. Позичкодавець передає у безоплатне користування автомобіль Toyota Land Cruiser. Це, якщо на рік, на термін на один рік, це до 21 липня 2011 року. Але ще є один абзац, що на підставі додаткової угоди номер 307 до договору позики від 21.07.10 року за номером 213 термін дії договору продовжено на один рік. Тобто, що 2011-му, з 2011 по липень 2012 року. І через те підстав для розірвання цього договору абсолютно не було ніяких. Але тут не вказали числа. І коли я вчора додатково звернувся в прокуратуру області, і прокуратура області дала мені цей додаток, де в міліції є юридична служба «Штампік», коли вони перезаключали на 12-й рік, це було 15 липня 2011 року. Тобто це до липня 2012 року. І тут в відповіді теж вказується, що в одноосібному порядку ніхто не має права розривати цей договір. Тобто, як таких підстав
для розірвання 26 грудня абсолютно в них не було. І через те я хочу офіційно заявити, що голова ОДА по машині сказав абсолютно неправду. На утримання цього автомобілю з бюджету області пішло 268 тисяч 801 гривня 66 копійок. На заробітну плату водіям 61 тисяча 306 гривень і на придбання бензину 198 тисяч 812 гривень 67 копійок. Тобто це ще раз підтверджує, і це теж підтвердив депутат обласної ради Хомінець, що голова Тернопільської ОДА 31 числа був на цьому автомобілі Toyota, роз'їжджав по Тернополю, далі був на ярмарку, далі був в ресторані «Хутір», де відповідно святкував Новий рік з головами РДА, і далі по їхавши додому в Чемерівці з Тернополя, завітали в один із таких самих закладів відпочинкових в Скалаті і поїхали до Чемерівців. Значить, наступне, що по Чемерівцях. Голова Тернопільської ОДА на прес-конференції сказав, що він їздив до Києва і виїхав 13:30. Ви розумієте, коли його ще з 2 до 3, він ще перебував в ресторані «Хутір», де ми маємо офіційне підтвердження від працівників. І коли він сказав за маршрутом, він їхав в Чемерівці, Хмельницький, туди на Житомир, це теж абсолютно є неправда, тому що не можна було виїхати 13:30 з Чемерівців. Але є і наступна річ, яка стосується годин. Я би теж хотів просто по годинах. Близько 13:30, це заявив Коптян, їхали з Тернополя на Київ. Я хочу сказати, що ми і інші журналісти київські телеканалів, наші тернопільські, теж проводили відповідне розслідування і виїжджали на місце. Що я хочу сказати, що от версія свідків за матеріалами газети «Факти» та «Коментарі», що між 16 і 17 годинами три джіпи в'їхали в село і близько 19 виїхали. Тобто 19 година вони виїхали з села. Наступне, цю саму інформацію підтверджують два канали. Це «5 канал» та канал «Інтер», що близько 19 години три джіпи виїхали з села у напрямку Гусятина. Наступна версія сайту, версія 20 хвилин та сайту УМВС Хмельницької області. Водій Toyota Land Cruiser прямуючи у напрямку Гусятина виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з таксі марки ВАЗ-2109 близько 20 години 15 хвилин. І ми спілкувалися з наші журналісти з нашої батьківщини, спілкувалися з головним лікарем, який заявив чітко, що 19:40 поступив виклик для швидкої з місця аварії. Тобто тут абсолютно вже понад 40 хвилин, за понад 40 хвилин вже можна, хто знає, куди доїхати. І через те, по те, що стосується годин, це теж інформація не відповідає дійсності. І через те Хоптян, приїхавши, я хочу сказати, що сьогодні і чиниться тиск на свідків, на жителів цього села, на сусідів. Деякі сусіди від того дня, коли дали коментар тому чи іншому каналу, їх до сьогоднішнього дня декого вже не бачать в селі. Або вони виїхали кудись до родичів, щоб не піддаватися тиску. Ось, це на сьогоднішній день є. І це по нашій інформації, що так і було, що вони приїхали до Хоптяна додому, посвяткували ще, там заїжджало ще ряд інших автомобілів. І далі вони виїхали, три автомобілі
з керівництвом області, з іншими керівниками в напрямку Гусятина для святкування Нового року в селі Васильківці Гусятинського району, де один із поважних фермерів, напевно, для області, якого після і запросили, коли був нині діючий президент в Почаїв, вони там мали святкувати Новий рік. І через те в ніякий Київ на святкування хоптян не збирався їхати. Ось, наступне. Мені дуже дивно, що в цьому екскорті абсолютно немає друга хоптяна голови Теребовлянської райдержадміністрації. Я би хотів вам, щоб ви хотів звернути увагу, що ви поцікавилися. Голова – це є друг хоптяна, який до сих пір не виходить на роботу. Тобто з 1 числа по сьогоднішній день він на лікарняному. Ось, по нашій інформації, він теж там був і він абсолютно ніде сьогодні не згадується. Що стосується самої аварії, ми зразу заявили, що це машина хоптяна, що там був хоптян, але через півтора доби по їхніх заявах в міліцію зголосився водій. Це не водій цього джипа, це є друг пака, працівник обласного ДАІ, який прийшов і сказав, що він це зробив. Коли наші журналісти з нашої газети «Наша батьківщина» спілкувалися з головним лікарем Чемеревецької лікарні і лікуючим лікарем одночасно, там не співпали покази. Головний лікар Чемеревецької лікарні заявив, що цей водій дуже серйозно пошкоджений, серйозні травми, і до нього нікого не допускають. А лікуючий лікар сказав, що чогось особливого важкого немає, просто там такі невеличкі царапини і все. І коли приїхала слідча комісія з Києва, коли почали розбиратися, виявилося, що це не та людина, яка була за кермом. І далі 6 числа викликають начальника ДАІ Тернопільської області ПАКа в Київ. Він з Києва повертається аж 8 числа. Напевне, там його тримали для того, щоб узгодити всі ці моменти. Я хочу сказати, що ми, я особисто, наша політична сила, ми робимо все, щоб була справедливість. Адже не може такого бути, що вище керівництво області, вище керівництво міліцейське, в п'яному вигляді, посвяткувавши в одному, в двох, трьох місцях, роз'їжджали по області, щиняли аварії, де є загиблі, де є постраждалі, і ніхто на сьогоднішній день не відповідав. І через те ми далі будемо робити свою роботу, адже голова Тернопільської ОДА не тільки голова адміністрації, він ще голова партії регіонів в області. І я хочу сказати, що якщо таке керівництво, яке і зверху нині діючий президент причетний до катувань нашого лідера Луценка і інших політв'язнів, коли на місці керівництво області причетно до аварій, де є загиблі люди, де є постраждалі, то ми маємо всі разом робити, щоб такі люди відповідали за те, що вони на сьогоднішній день скоїли. Після цього, що є докази, що цей перший, що зголосився, не був при аварії, далі цю справу поклали на начальника ДАІ в області. Я не хочу сьогодні говорити, який там є ПАК, добрий чи поганий, але на сьогоднішній день мають відповідати ті, хто в дійсності був за кермом цього автомобіля і зчинив цю аварію. І сьогодні прикро, що будучи там хоптян,
будучи там, його дружина, яка є головою Гусятинської районної ради, і де є загиблі з Гусятина, постраждалі з Гусятина, самоусунулися або прикривають злочин, і це, напевно, вже є якась інша, на мою думку, має бути відповідальність згідно Кримінального кодексу України. Але на сьогоднішній день чітко поставлена ця аварія на начальника ДАІВ області, хоча я хочу відповідально заявити, що за кермом джипа Хоптяна не сидів начальник ДАІВ області ПАК, тому що коли його поклали в лікарню, до нього теж нікого не допускали. Ось, а ми спілкувалися з лікарями, які чітко заявили, він п'є тільки заспокійливі і дуже багато курить. І як мені стало відомо, що його зараз перевезли в слідчий ізолятор в Вінницю, ось, і я маю таку інформацію від теж працівників міліції, що які сказали, що коли таке стається, що тоді, напевно, ПАК мовчати абсолютно не буде. І через те я далі хочу сказати, що ми далі будемо проводити своє розслідування спільно разом з вами, спільно будемо робити все, щоб справедливість була і щоб ті винуватці тієї аварії, які на сьогоднішній день є, вони далі є при владі в області, були притягнені до відповідальності. Наступне, ще одне хочу сказати, що інформацію, отриманою від членів партії Гусятинської районної організації, державні службовці всі були попереджені 30-31 грудня. Вони мали прийти 1 числа до Ялинки в Гусятині, послухати новорічне привітання голови Тернопільської ОДА Хоптяна. Тобто всі були попереджені, і це ще раз підтверджує, що Хоптян не збирався в Київ їхати, його там не було, що Хоптян був причетний до цієї аварії, його машина. І наступне, теж хотіла б сказати декілька слів. Я думаю, що ви, отримавши інформацію, можете більше знати, що як ті дві машини появилися. Вони були закуплені, є такий фонд «Правопорядок» при обласній міліції. Головою цього фонду є Саган Михайло Романович. Це є пенсіонер, це є дуже близький друг Цимбалюка. І ось коли вони назбирали від понад мільйон гривень, там півтора мільйона гривень від працівників ДАІ, від інших, хто перерахований на цей фонд, я думав, що з цього фонду допомагають працівникам ДАІ, може, деякі постраждали, деяким потрібна допомога. А виходить ні, що з цього фонду купляють машину, міліція купляє машини обласній адміністрації і дає в користування, коли в самих немає автомобілів, самі з державного бюджету отримуються в автомобілі, вони купляють і роблять такі подарунки адміністрації. І, до речі, ще одне, так, це є така неофіційна інформація, що 31 числа там була третя машина, третій джип, це був новий джип, який цей через цей фонд купили для дружини Хоптяна. Тобто, як подарунок на Новий рік. Це є попередня така неофіційна інформація, але я хочу сказати, що ми теж далі будемо це розслідувати і теж слідкувати за всіма цими речами і зробити все, щоб і допомогти тим, хто не був до цього причетний, і допомогти цим людям, які постраждали, адже на сьогоднішній день чоловіка похоронили, дружина його лежить в лікарні, їм ніхто не допомагає. До речі, зразу до них в сім'ю заходив один молодик, це по інформації його, їхнього сина,
заходив один молодик і де попередив, сказав, що ви не збиралися заявляти, що це був хоптян. Це є та людина, яка сьогодні лежить в Чемеровецькій лікарні. Вона є бідна, вона вам допомагати в лікуванні всіх цих речах абсолютно не буде. Далі була інформація, що на цього сина виходили люди хоптяна, але на сьогодні ми далі з ним тримаємо зв'язок, але ще, на превеликий жаль, нам не вдалося так відверто поспілкуватися, але він офіційно заявив, що після зустрічі я вже буду мати можливість повністю сказати, як воно і що було, і хто допоміг, і як допомогли, і від кого. Тобто ось є на сьогоднішній день така ситуація, і через те всі ці факти, які ми проаналізували, всю цю брехливу прес-конференцію, яку проводив голова ОДА Хоптян, це є ще одним підтвердженням, що на цьому місці і цей злочин щинив автомобіль Хоптяна, що він їздив до 31 числа на цьому автомобілі, що там був Хоптян і багато інших разом з дружиною, тому що вони з свого села їхали в напрямку, і так аварія сталася, в напрямку Гусятина, в напрямок Васильківців для святкування, для продовження святкування Нового року. Дякую, якщо є якісь запитання, прошу. Поясніть, будь ласка, ситуацію з цим джипом, бо виглядає дуже така ситуація. Йшла мова про те, що він належить якомусь банку. Потім на сесії Облищук заявив, що міліція до цього джипа взагалі не має жодного стосунку. То я так і не розумію, чи це банк надав міліції, і потім міліція передала його в суборенду обладміністрації, чи він взагалі тоді банку не належав, а просто міліція мала його в себе на балансі і дала безоплатну оренду адміністрації. Чи як це все? Я би хотів, щоб перше, що це не запитання не до мене, це є запитання до тих, хто подав таку брехливу інформацію. Це є голова Тернопільської ОДА, тому що його перший заступник Коломійчук підписував цю угоду, і цю інформацію правдиво повинна надати міліція. Ми з самого початку про цей автомобіль не заявляли, коли не мали повної інформації. А щоб мати повну інформацію, я звернувся до начальника СБУ в Тернопільській області для того, щоб нам дати повну інформацію по цих джипах. І по цих джипах ми отримали інформацію, і на сьогоднішній день інформація відрізняється від тієї, що заявив заступник начальника обласної міліції на сесії Тернопільської обласної ради. Тобто це вони повинні підтверджувати чи спростовувати, чи казати правду. Сьогодні в нас правда єдина. Я маю відповідь від прокуратури області, де є чітко написано, що це є договір, був укладений між управлінням ОМВС в області та Тернопільською облдержадміністрацією. В договорі передбачена безкоштовна передача? Так, безкоштовна. І я це зацитував. Ті цифри, що ви називали, що пішли на обслуговування на водія на пальне, це за який рік вони пішли? За 11-й рік. Ви сказали, що за керівник.